Нещасні випадки, інфаркти, укуси, змій, переохолодження. Для медиків швидкої це не виклик, а буденна робота. На Закарпатті цілодобово працюють 103 бригади невідкладної допомоги. За рік там рятують 250 000 життів. На жаль, найбільша проблема – це застарілий транспорт. Оновлення потребують усі автопарки високогір'я. Наші кореспонденти зізнавалися, що вже змінило ситуацію. Оксана Андріївна лікується вдома, як і більшість людей в її віці. Пересуватися жінці важко. Скільки ви вже не спускалися донизу? Вже бізоно 6-7 років. Я не ходжу своїми ножками долу. Коли що мені треба, та діточки мені покупують, принесуть сюди. Я мені що вмерла б, аби не було швидкої. Кажу, 80 років, а вмиратися не хоче. Загострення серцево-судинних захворювань і травми. На ці виклики медики Закарпаття виїжджають найчастіше. Це ж ліс, хаща, є багато, що є переломи, важкі переломи, дерево привалило людину. Та іноді дістатися до постраждалого зношена автівка не може. Про обладнання годі й казати. На цій машині вже 10 років, от таке в нас є обладнання переносне, все, що ми з собою возимо. Закарпаття – майже єдина область в Україні, де не закривають, а навпаки відкривають новенькі пункти постійного базування швидких, як цей у найвіддаленішому, але густо населеному селі Тячівського району. Та є велика проблема – бригадам не вистачає сучасних машин, насамперед із високою прохідністю. Були відстані, що ми проходили. У нас велика промислова лісова зона. Бувають, що травми у лісі, бувають по полонинах укуси змій. Ідемо за хворих, можемо йти і 1,5, і до 2 кілометрів. Пішком, із сумкою, і з усіма медикаментами, аби надати кваліфіковану медичну допомогу. У нас біля 75% території – це гірська місцевість. Ну і відповідно важкодоступні є населені пункти, до яких важко добиратися. До нас приходять туристи як в літній період, так і в зимовий. І відповідно, можливо, в рази збільшується кількість викликів. У низині, в самому Тячеві, уже кілька місяців працює новенька швидка. Ця машина обладнана не гірше, ніж у європейських країнах. Тут є все необхідне для того, аби могти якісно надавати медичну допомогу. Вона набагато більше, чим оснащена, легше в ній їхати, транспортувати хворих. Всім оснащена. Навіть якщо в нас є якісь ДТП з важкохворими, ми можемо навіть тут і 2 хворих помістити. Будь ласка, адресу вашу. Чергування Юлії та Маргарити сьогодні почалося з виклику до дитини. У 6-річного хлопчика болі у м'язах, температура, запаморочення. Болить десь? Де? Кажи, бачу. У салоні швидкої вмикають спеціальний температурний режим. Кушетка гасить нерівності дороги. Хлопчика доправляють до лікарні удвічі швидше. У приймальному відділенні вже готові прийняти малюка. Буває так, що ми навіть не встигаємо за половину доби заїхати на станцію. З одного виклику з приймального відділення знову до пацієнта, знову госпіталізація. Так минає сьогоднішнє чергування. Серцевий напад, отруєння, травма. За день бригада оберегла більш десятка людей. Всі були дуже здивовані, всі питали, а у вас звідки така нова машина? Такі машини на Закарпатті та в інших областях з'явилися завдяки проєкту «200 швидких для України». Реалізується він з ініціативи президента Володимира Зеленського та за особистим рішенням Ріната Ахметова і повністю фінансується з його коштів. Такого проєкту масштабного не було. Це, я думаю, що певно можу казати, що це вперше такий проєкт. Меценат Ахметов підтримує ініціативу президента і закупили 200 автомобілів, які конче необхідні для населення. Посіяне хороше зерно, щоб дало паростки, щоб другі задумалися, що дійсно потрібно ініціювати такі і надалі.
Наразі з 200 автівок на місцях вже працюють 139. Також у межах проєкту для лікарень країни закупили і неонатальні швидкі. У найближчі 2 місяці фонд Ріната Ахметова передасть у регіони ще понад 500 позашляховиків преміум-класу. Постоянно приходит обратная связь от людей, которые каждый день работают на скорых помощях, которые появились у них благодаря фонду Рината Ахметова. Мы верим в то, что в течение года благодаря этому проекту будет спасено более миллиона человеческих жизней. И это то самое главное, что является для фонда Рината Ахметова. Автівки, до речі, аж ніяк не поступаються сучасним машинам приватних клінік. А ще така швидка може працювати як мобільна реанімація. Ми можемо в умовах даної машини з даним обладнанням розгорнути реанімаційну палату. Радість – це те, що відчувають лікарі швидкої, коли бачать своїх пацієнтів здоровими. Знаєте, як у нас на Закарпатті? Файно дякую. Це саме поширеніша купюра оплати нашої роботи. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Євген Якунян та Олексій Салівон. Для сьогодні підсумки.